У Катерини Степанівни все під контролем. Тільки цьогоріч через її облік пройшло 12 тисяч речей. Понад 300 людей їх принесли і в 5 більше людей забрали. Не всі благодійники себе називають, а от тих, хто допомогу забирає, записувати обов'язково, каже жінка. В одному записую і тих, що принесли, і тих, що це. А тут є на видачу ще зошит. Значить, записую теж прізвище, ім'я по батькові. Цих обов'язково всіх людей, хто забирає речі, записую обов'язково і пишу їхній паспорт, де живе. Щодня у Тернопільську міську організацію Товариства Червоного Хреста зараз приходить більше десятка людей. Хтось речі приносить, хтось навпаки – шукає. Проте поділитись потребуючими не означає позбутись непотребу, наголошують працівники Червоного Хреста. Справжнє милосердя проявляєш тоді, коли з легкістю віддаєш цінні речі. Є люди совісні, які приносять гарний, чистий одяг. А деякі люди приносять таки, і буває, що і нечистий, і порваний одяг, який ми зразу ж викидаємо, тому що ніхто не хоче в такому ходити. До нас приходять і багатодітні, і малозабезпечені, і люди без постійного місця проживання, і наші одинокі люди, які можуть ходити, самі прийдуть, виберуть. Якщо вони не можуть ходити, бо з хати не виходять, наші медичні сестри вибирають самі одяг і їм відносять додому. Найбільше речей беруть багатодітні та малозабезпечені сім'ї. Одягу поки вистачає, а от взуття – ні. Потреба в взутті. Але взуття так немає. Дитячого взуття дуже багато, але приносять дитяче взуття, тому що дитина не сходжує його. Ну от дорослого взуття немає. Якщо приносить, то тільки на високих тих каблуках, а то не підходить людям, бо приходять інваліди, приходять люди одинокі, їм то не підходить. Хочу всіх також закликати, щоб почистили свої квартири і. Бо зараз зимовий період, можливо, є в них якийсь теплий одяг, взуття, то приносьте до нас. Вулиця Київська, 3Б, телефон 43-76-09. Банки одягу при Товаристві Червоного Хреста працюють у кожному районі Тернопільщини.